Вітаю, друзі, вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. 16 січня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. Ну і знаєте, цю годину ми поговоримо, звісно, про форум в Давосі, про економічну складову, але хочу почати цю годину все ж таки з приємної новини. А Велика Британія передасть Україні найбільший пакет військової допомоги за, по суті, весь час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. А, зокрема, міністр оборони Великої Британії Бен Волес оголосив про те, що його країна передає черговий, найбільш значний на сьогодні пакет військової допомоги. За його словами, в цей пакет увійде ескадрон танків «Челленджер-2», тобто 4 штуки, з броньованими евакуаційними та ремонтними машинами, далі 8 гармат АС-90 – і далі їх кількість буде збільшена, зокрема, до 30. Окрім того, в цей список увійшли 100 тисяч артилерійських снарядів, 100 удосконалених ракет. Тут поки що не акцентується увага, яких саме, але вже цікаво дізнатися, що ж то за ракети будуть. Десятки безпілотників, 100 одиниць бронетехніки, включаючи БТР «Бульдог», і запасні частини для підтримки українських танків та броньованих машин. Ну і Бен Волес говорить про те, що сьогоднішній пакет є важливим збільшенням можливостей України. Це означає, що вони можуть перейти від існування до вигнання російських військ з української землі. За його словами, Велика Британія очікує чергового наступу російських військових, тому союзники України повинні і мають прискорити колективні зусилля, щоб економічно та військово тиснути на Росію. При цьому рішення про такий от пакет допомоги робить Великобританію першою західною країною, яка постачатиме українцям основні бойові танки. Сподіваємося, Німеччина візьме приклад. Ну і до основної теми цієї години. Сьогодні в швейцарському Давосі розпочався вже дуже важливий економічний форум, на який з'їжджаються представники влади великих країн та найбагатші люди світу, аби обговорити подальші економічні напрямки вільного світу. А затьмарений цьогорічний саміт війною Росії проти України, ну і тими наслідками для світової економіки, яку вона несе. Відомо, що на саміті також буде обговорено і питання допомоги Україні і нашої післявоєнної відбудови. Це особливо важливо на тлі остаточного підписання меморандуму про виділення Україні макрофінансової допомоги від ЄС на 18 мільярдів євро цього року. А також важливо одразу відзначити, що цьогорічний саміт проходитиме без Росії. І з цього приводу щодо економіки Росії також є цікаві новини, які доводять, що вона летить у прірву на фоні війни та санкцій. Втім, докладніше про все це давайте далі і поговоримо. Тож, сьогодні у швейцарському Давосі стартував Всесвітній економічний форум. Для участі у цьогорічному заході зареєстровано близько 116 мільярдерів, що на 40% більше, ніж 10 років тому. А форум триватиме до 20 січня, але що важливо, цьогоріч на ньому немає жодного представника Росії, що пов'язано з війною проти України. І з цього приводу доволі показову характеристику такому факту наводить видання Bloomberg. Не так давно російські мільярдери були невід'ємною частиною Давосу. Цього року їх нуль. Війна в Україні та остракізм Росії з боку Заходу фактично вигнали олігархів із щорічної зустрічі капіталістичних еліт. Склад списку гостей мільярдерів явно інший. Відображаючи глобальні потрясіння, які змінили статки та перемістили центр влади на тлі війни, хвороб та стрімкої інфляції. Ну і так само цього року на форумі не буде китайців, представників Китаю, але там говорять, що, мовляв, не хочуть їхати на саміт через черговий спалах ковіду. Тому що дійсно ситуація з ковідом у Китаї зараз не найкраща, ну і китайська спільнота і бізнесова, і владна говорить про те, що не хочуть наражатися на небезпеку, тому не відвідують цьогорічний саміт. Але все ж таки головним чинником, який затьмарює цьогорічний Давос, це, звісно, на жаль, війна Росії проти України. А справа в тому, що напередодні економічного форуму організатори провели велике опитування економістів приватного та державного секторів. І дві третини
з цих економістів очікують на глобальну рецесію у 2023 році. Опитування було проведено після того, як минулого тижня Світовий банк знизив свої прогнози зростання на 2023 рік до рівня близького до рецесії для багатьох країн. А оскільки війна Росії проти України продовжується, основні світові економічні, так би мовити, двигуни перестають працювати або працюють несправно. Ба більше, глобальні проблеми, спричинені війною Росії проти України, призвели до того, що схоже на заході політикам наразі не до економічних форумів. Цього року до Давосу їдуть 52 глави урядів, однак, як їх називають лідери вищого рівня, відсутні. Ну, наприклад, це президент США Джо Байден і його китайський колега Сі Цзіньпін на форум не приїдуть. А так само пропускають форуми європейські політики, це президент Франції Еммануель Макрон та прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак. Так само їх не буде. Натомість там точно будуть канцлер Німеччини Олаф Шольц і президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. І, до речі, Шольц буде взагалі єдиним, хто представляє країни Великої Сімки. Виступить на саміті і президент України Володимир Зеленський. Від Сполучених Штатів буде присутній посланник із питань клімату Джон Керрі. Тому уся ставка Зеленського буде все ж таки не на політиків, а на інших впливових людей, які володіють світовими корпораціями. Втім, саме в контексті економічних потрясінь на тлі війни хочу з вами обговорити якраз контекст того, що ж відбувається. Тому що так, цьогоріч на форумі в Давосі не буде росіян, в тому числі і олігархів, звісно. Однак, за даними агентства боротьби з фінансовими злочинами при Мінфіні США, російські олігархи перед повномасштабним вторгненням в Україну 24 лютого переводили активи на своїх дітей і там інших підставних осіб, щоб вивести свої активи з-під санкцій. Агентство сьогодні оприлюднило попередній звіт про їх фінансову активність у минулому році. І висновок один. Усі ті російські олігархи прекрасно знали або здогадувалися, що ж саме замислив диктатор Путін ще у лютому. Приблизно під час непровокованого військового вторгнення Росії в Україну наприкінці лютого 2022 року кілька російських олігархів передали бенефіціарне володіння своїми компаніями, трастами чи рахунками своїм дітям, іншим членам сім'ї або близьким діловим партнерам. Деякі з цих транзакцій відбулися безпосередньо перед запровадженням санкцій проти кількох олігархів, пов'язаних із російським вторгненням. Фінансові установи вказали, що передача прав власності потенційно може допомогти олігархам ухилитися від санкцій чи, можливо, конфіскації активів правоохоронними органами. При цьому кілька олігархів зробили перекази своїм дітям, зокрема тим, хто навчається у Сполучених Штатах. І за ці перекази фінансувалися великі покупки, як правило, житлової нерухомості та предметів розкоші у США. Тож, полювання на російські активи триватиме. В той же час економіка самої Росії летить у прірву, попри нещодавні заяви Путіна, що, мовляв, все стабільно. Так от, експерти агенції Reuters прийшли до висновку, що Росія стає аж надто залежною від доходів від нафти, щоб підтримувати свій бюджет на тлі нарощування військових витрат на ведення війни проти України. І експерти вважають, що це може змусити Кремль підвищити податки для росіян, якщо ціни на нафту не виправдають очікувань у 2023 році. І тут якраз важливо нагадати, що ціна на нафту марки «Юралс» впала більш ніж на 20% з початку грудня от минулого року, коли західні країни на чолі з Великою Сімкою ввели ту цінову стелю в $60 на експорт російської нафти. А напередодні сталося для Росії ще гірше, бо ціна на російську нафту впала взагалі до $38 за барель. Хоча в Росії федеральний бюджет на 2023 заснований на прогнозованій ціні на нафту на рівні $70 за барель. Окрім того, аналітики кажуть, що оскільки уряд Росії збільшив витрати більш ніж на чверть у минулому році для фінансування своїх окупаційних сил в Україні, то їм навіть от закладених вже у бюджет грошей не вистачить точно на всі потреби. Отже, єдиний вихід, як пише Reuters,
піднімати податки. Заступник міністра фінансів Олексій Сазанов натякнув на можливість чергового підвищення податків у грудні, припустивши, що уряд продовжить розглядати сфери податкового потенціалу в 2023 році. Незрозуміло, які сектори зіткнуться з підвищенням податків і якою мірою цей тягар ляже на населення. Ставки ПДВ, податку на прибуток і податку на прибуток не будуть змінені, сказав Сазанов, але інші галузі можуть зіткнутися з вищими податковими рахунками. В той же час Китай активно користується ситуацією, в якій Росію випарили із нафтового ринку Європи, тому що вже з 5 лютого Європа припиняє купівлю російського дизеля. Так от, за даними Reuters, Європа сподівається заповнити цю прогалину, цей дефіцит, якраз за рахунок Китаю. Цей дефіцит дизельного палива після впровадження ембарго з 5 лютого. А експорт дизельного пального з Китаю може досягти 400-600 тисяч барелів на добу у проміжок між січнем та червнем місяцем цього року. Далі, можливо, навіть ще більше стане. А в той же час Росія постачала до Європи близько 500 тисяч барелів на добу. Тобто Китай може повністю закрити собою цю прогалину. І Китай на цьому непогано заробить. Купуючи дешеву російську нафту, він перетворюватиме її на дизель і продаватиме на тому ж ринку, де колись була Росія. З огляду на це, а також на провал Путіна у заморожуванні Європи, експерти приходять до висновку, що Путін остаточно втратив один із головних козирів і передбачуваних важелів тиску у війні проти України. Очевидно, що з початку моменту російського вторгнення європейські уряди дійсно непокоїло питання, чи може Москва повністю прикрити газ. А російський диктатор якраз і розраховував, що газовий шантаж мав пом'якшити антиросійські санкції і зменшити допомогу Україні. А за його планом, європейці мали би збунтуватися через холод і вимагати послаблення санкцій. Тобто Росія прагнула використати цю зиму, аби вплинути на громадськість по всьому західному континенту і переконати їх в тому, що, підтримка України того точно не варта. Ви замерзаєте і підтримуєте Україну. Але цього не сталося. І тут експерти зазначають, що в Європі зараз є вікно можливостей, щоб зменшити залежність від російського газу, якщо не звести її повністю на нівець. Це може відіграти взагалі вирішальну роль у підтримці єдиного фронту Заходу, доки війна затягується. В той же час Європі ще у грудні вдалося пробити опір Угорщини і, зрештою, ухвалити пакет макрофінансової допомоги для України на 2023 рік у розмірі 18 мільярдів євро. І от вже сьогодні Україна та Європейський Союз підписали меморандум про виділення цієї допомоги. Про це, зокрема, повідомляє прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Україна та ЄС щойно підписали меморандум про взаєморозуміння щодо надання 18 мільярдів євро макрофінансової допомоги. Ми очікуємо отримати транш у розмірі 3 мільярди євро цього тижня. Однак пізніше вже президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що Європейський Союз перерахує перші 3 мільярди євро вже завтра, тобто 17 січня. Вона зазначила, що допомога Україні у забезпеченні наших фінансових потреб для протистояння російській агресії надзвичайно важлива і невідкладна, тому чекати вже ніхто не буде. Тож, докладніше про економічні перспективи Росії на тлі цього форуму в Давосі, і про майбутнє підтримки України з боку Заходу. Про це далі поговоримо з політологом Андрієм Вігрінським. З нами на зв'язку. Пане Андрію, радий вітати. Доброго вечора вам. Доброго вечора і вам. Давайте сьогодні поговоримо загалом про економічну складову на тлі початку цього форуму в Давосі. А на вашу думку, як взагалі оця відсутність росіян на цьогорічному форумі може вплинути, скажімо так, на подальші перестановки сил у глобальній економіці? Чи варто казати, що росіян зараз просто так викидають із цієї глобальної економіки? Чи це буде перебільшення?
Мені здається, це взаємний рух, який розпочала в першу чергу Росія. Тобто вона всеціло і повністю, ну, на рівні внутрішньої ідеологічної обробки населення, заперечує все те, що складає з собою цінність для нас з вами, для представників європейської спільноти, ну і взагалі західного світу. Тобто вона говорить про те, що ринкова економіка і правила формування ринкових цін, так само, як і такі організації, як Велика Сімка, так само, як і форуми економічні, вони особливо значні для неї станом на сьогодні не мають, бо Російську Федерацію на них не чують. З її інтересами не рахуються і, власне кажучи, їх головні болі не враховують. Тому, як наслідок, на жаль, розвороту Російської Федерації на схід, у напрямку Азії і більш договороздатних для них, допустимо, країн аравійських монархів, да, і Азії, і, скажімо так, і Східної Азії, і Центральної Азії, вони прийняли для себе рішення про те, що частиною економічної зони там Західного світу вони не будуть. Тому їх присутність сьогодні, допустимо, на форумі в Давосі, виглядала б доволі дивною, навіть не з точки зору того, там, чи організатори запросили, чи не запросили. Не можна, пробачте мене, матюкати все те, що називається колективним заходом в кожній своїй публікації, називати джерелом зла транснаціональні корпорації і говорити ці всі речі, і водночас сказати, ви знаєте, давайте ми будемо з вами торгувати. Це ж якраз демонструвало б ту непослідовність, якій Російська Федерація жила останніх 3 десятиліття. Але як наслідок сьогодні, якщо вони заперечують факт цінності глобальних ринків і ліберального взагалі світопорядку, то вони участі і не приймають. Як наслідок, світ так само реагує. Якщо для світу, правда, це був шок, сам факт початку війни, і ті наслідки економічного характеру, які потягнула за собою війна, вони в певній мірі, частині принаймні вуглеводнів, розглядали Росію як надійного постачальника, як в питаннях газу, так і в питаннях нафти. Але в силу фактора війни не реагувати вони теж не могли, і тому почали відмовлятися від стратегічних галузей, в яких вони залежали від Російської Федерації. І інтерес до Російської Федерації, можливо, він є. Знаєте, будь-якого цинічного, скажімо, бізнесмена, в нього так чи інакше ключове завдання в діяльності його підприємства – це отримання прибутку. А отримання прибутку можливо з тих місць, де сировина, як складова твого виробництва, вона коштує дешево. Але водночас він є, скажімо, заручником ситуації, пов'язаної з моральними і, скажімо, діловими принципами, на яких будується корпоративне управління у світі. А корпоративне управління у світі, воно не допускає визнання війни як доступного засобу встановлення ділових, політичних чи дипломатичних зв'язків. Тому, за великим рахунком, і Захід, попри меркантильну з однієї сторони усвідомленість того, що гроші з Росією заробляти можна, але він не готовий заробляти криваві гроші. Ну і плюс, давайте не забувати, що ті пакети санкцій, які були запроваджені, вони обмежують ділову активність на рівні компаній західних, на рівні компаній Сполучених Штатів, як в частині розрахунків, так і в частині взагалі обміну товарами чи послугами. Просто в силу того, що можна потрапити під взаємні санкції. І тому відсутність Росії, за великим рахунком, вона є закономірним результатом всього того, що ми пережили протягом останнього року, з точки зору глобального стресу чи побудження різноманітних криз. Бо ключові теми на економічному форумі в Давосі – це не стільки питання війни Росії, яку вона розв'язала з Україною, і на території України, скільки, скоріше, обговорення полікриз, як вони, мені подобається, як наші, скажімо, колеги підбирають різноманітні поняття для характеристики тих явищ, в яких ми з вами живемо. Тобто полікризи, квантові кризи, і інші слова, які повинні відобразити глибину процесів різноманітних, які так чи інакше є складовою нашого буття. Економічна криза. Раз. Цей рік, 23-й рік, є роком очікуваних рецесій і високих відсоткових ставок на рівні центробанків, які повинні стримувати інфляцію. Це одна із тем обговорення. Одна із тем обговорення – це здорожчання рівня життя. Для європейського суспільства здорожчання рівня життя – це в тому числі
наслідки війни, яку розв'язала Російська Федерація, і вони мають прив'язку все-таки до енергетичних ресурсів. Для інших світових ринків, да, і інших суспільств на території, ну, на території планети Земля, зростання вартості життя пов'язано, ну, в тому числі з дорожчанням, допустимо, продуктів. Тут вимушені вже з вами згадувати і про Україну, і в тому числі і про Росію, як про агроекспортерів, а Росії про Росію ще як про експортера мінеральних добрив. І статистика, ну, експорту їхніх мінеральних добрив якраз демонструє те, що чимала кількість країн, які не запровадили санкції, вони якраз скористалися можливістю придбання такого виду товару в Російської Федерації. Ну, величезною проблемою станом на сьогодні, крім демографічної, про що, ну, просто про старіння населення можна говорити, да, як про демографічну складову, але інша складова – це величезний світовий борг, який сягає близько 6 десятків трильйонів доларів, да, по яким навряд чи країни навіть Європейського Союзу, для частини країн це є кризові моменти, такі як Італія, да, зокрема, ми суверенний борг перевищує фактично вдвічі її валовий внутрішній продукт, які ці країни доволі складно будуть обслуговувати в умовах високих відсоткових ставок. Для Сполучених Штатів це питання іпотеки, тому що зростаюча відсоткова ставка їхньої федеральної резервної системи – це додаткові видатки, які сповільнюють економіку всередині країн. Тому обговорення настільки масштабне, плюс обговорення, ну, торгівельних зон, на які ділиться світ. Ну, тобто, ну, умовно, через каталізатор, яким виступила війна, міняється і логістика, міняється і товарообіг між країнами. І як в цьому всьому ще вписати зелену повістку, як в це все вписати філантропію, як в це все вписати, скажімо, доступ до лікарських засобів, плюс глобальна конкуренція за фактичні інвестиції в Африку, плюс наростаюча загроза можливого конфлікту між Сполученими Штатами і Китаєм, які теж представники якого не будуть присутні на Всесвітньому економічному форумі. Оце все таки така от прелюдія, да, чи початок безпосередньо самого саміту і безпосередньо самого форуму, де бізнесмени будуть думати, як їх бізнес, а як наслідок їх працівники і їхні споживачі їхніх товарів будуть виживати в оглядних 2-3 роки чи десятиліття. Бо зелена енергетика – це десятиліття планування, 2-3 роки – це проблематика, яка стосується вартості рівня життя, пенсій, да, ну, допустимо, Франції перед час економічного форуму, як частина політики Макрона, яка мала відтермінування в силу ковід, да, все-таки актуалізувалось питання обговорення підвищення граничного віку виходу на пенсію. Ну, в силу того, що просто от ця складова, яка називається глобальний зовнішній борг, да, це фактично складова пенсійних накопичень, яка не вигрібає, ну, пробачте за такий сленг, да, вона не здатна покрити видатки пенсіонерів, які в силу розвитку медицини мають більш тривалий проміжок життя і водночас, ну, не генерують додатковий валовий внутрішній продукт для країни, да, тобто вони не створюють користь, вони привикли жити на там пасивний дохід. Тому проблем купа. Частина з них існувала в часі і просторі, ну, взагалі, якщо ми говоримо про глобальний борг, це, напевно, криза ще, яка починалася задовго до 2008 року, да, бо 2008 рік і іпотечна криза, це фактично була вже певна критична точка в цьому питанні. Але питання частково енергетичної кризи, інфляції, для особливо для країн Єврозони, вони, ну, багато в чому зрушили з місця. Ну і екстенсивно почали зростати саме в силу фактора війни. Пане Андрію, а знаєте, от якраз з приводу того розвороту, як ви кажете, Росії в бік Сходу і такого показового відходу від економічних відносин з Заходом, тут же є і наслідки. І сьогодні, наприклад, Reuters вже доходить висновку, що Росія буде змушена підвищувати податки всередині країни, ну тому що видатків на ті цілі, які вона собі намітила на цей рік, точно не вистачить. Тому треба буде підвищувати податки, ну, напевно, і для росіян звичайних так само. Таке, знаєте, філософське питання. Як гадаєте, ну, росіяни і це проковтнуть? Да, росіяни це проковтнуть, бо це один із трьох сценаріїв, за рахунок яких можна буде подолати бюджетний дефіцит в Російській Федерації. Ну, і власне кажучи, я скоріше схиляюся до другого сценарію, в ході якого будуть використовуватись кошти Фонду національного благополуччя. В Росії дещо змінилося. Ну, я розумію, що це не найцікавіше для глядачів тема, але тим не менше, для того, щоб вони якось були усвідомлені про те, як поживає економіка Росії, я приведу якусь інформацію, частково намагатимусь зробити це простіше.
Значить, фактично вони визначили доходи федерального бюджету на рівні, скажімо, 8 трильйонів рублів, які повинні надійти від продажу нафти і газу. Розділені на там 12 місяців, це плюс-мінус там по 600-700 мільярдів на місяць. Якщо ці кошти не надходять, чи надходять в меншій, ну скажімо, в меншій сумі, а очевидно, вони надходитимуть саме в меншій сумі, тому що вартість енергоносіїв з Російської Федерації, вона так чи інакше не буде знаходитися на рівні достатньому для покриття цих видатків. От різниця між умовно запланованими доходами на місяць і фактично тими, які надійшли, вона буде покриватися за рахунок продажу юанів з Фонду національного благополуччя. В умовних цифрах там по року говорять про дефіцит, який складатиме вірогідніше за все запланований станом на сьогодні там 3 трильйони рублів, ну з потенційним його зростанням ще на 2-2,2 трильйони рублів. Якщо переводити плюс-мінус в долар, в межах ми говоримо плюс близько 70 мільярдів доларів. Такі суми коштів на декілька років в Фонді національного благополуччя в Російській Федерації є. Іти на соціально непопулярні кроки за рік до президентських виборів, ми, очевидно, з вами розуміємо, що Путін не буде. Не те, щоб його не обрали, але просто позначка там в 70% вона буде доволі складна з точки зору її досягнення. Да? Ну і плюс люди скептично, люди з невисоким рівнем доходів в Російській Федерації, да? Де нормальна межа для середньостатистичного росіянина визначається в межах там 15-18 тисяч рублів, це плюс-мінус там 300 доларів. Да? Ну вони не зовсім схвально віднесуться і до війни, і до обмежень, які стосуються, допустимо, там можливості реалізувати свої життєві прагнення там чи за кордоном, чи по відношенню до дітей, плюс ще накладання на них додаткових фінансових обмежень. При тому, що є ціла купа державних монополій і державних корпорацій, які загалом непогано себе почувають і загалом ну фінансують державний бюджет. Тому джерелом перекриття дефіциту буде так чи інакше ті накопичення, які сформувала Росія за рахунок нафтодоларів і газодоларів в попередні періоди. Ще один варіант для покриття дефіциту на певний короткий період часу розглядається контрольована девальвація рубля. Цей сценарій Російська Федерація проживала в 15-16 році, тоді коли була стресова ситуація для економіки в силу санкцій, запроваджених за військову агресію на території України і анексії Автономної Республіки Крим, вони девальвували національну грошову одиницю. А враховуючи те, що російська економіка є рублево орієнтована, да, тобто вони трошки по-іншому рахують ціни, ніж навіть ми з вами. Ми, от, я скільки говорю, да, я вже двічі чи тричі конвертацію в долари переводив, а вони все-таки мислять категоріями рублів, і ціни формуються теж за рахунок рублів. То покриття ситуативних дефіцитів для соціально незахищених верств населення, воно можливе саме за рахунок контрольованої девальвації. А враховуючи те, що за останньою соціологією, там, по-моєму, 40% населення Російської Федерації залежить від виплат з державного бюджету, ну, мало того, що це є ядро виборче, да, для конкретної фізичної особи, яка займає пост президента Російської Федерації. Так, власне кажучи, вони отримуватимуть рублі за рахунок державного бюджету і в цілому забезпечуватимуть свої потреби. Поки що немає підстав говорити про критичну ситуацію з економікою Російської Федерації, критичною в тому сенсі, що вона не здатна фінансувати соціальні видатки чи утримувати систему. Вона має достатньо сформованих резервів для того, щоб певний період часу, декілька років, утримувати рівень видатків і утримувати, принаймні, в економічній складовій соціальний спокій. Якщо ми будемо говорити про ну, більш далекосяжну перспективу, то тут уже ну, занадто багато змінних, від яких може залежати в цілому спроможність російського бюджету. Це і питання видобутку нафти, ну, постійного видобутку, це питання цін. Ну, от якщо світ зайде в цьому році і в наступному в глобальну рецесію з повільної економіки, то споживання нафти воно буде як закономірний результат. В такому закономірному результаті Росія може випасти з консорціуму, ну фактично з картелю видобувачів нафти, яким є ОПЕК плюс, і просто звідти виключити, тому що ОПЕК буде, скажімо, послуговуватись власними інтересами. І в Росії не буде фактично ринка, да, на якому вона зможе продавати той об'єм, на який от вони виходять, за даними Блумберга, по грудню вони вийшли на 3,7 мільйона барелів експортної нафти.
Ну, в цілому там на 30% піднявшись по відношенню до показників там перших місяців, коли були запроваджені санкції, не буде куди продавати. А потім, законсервувавши відповідні нафтові родовища, вони не зможуть їх розконсервувати в силу технологічного відставання. Але для цього треба, щоб світ зайшов в рецесію. Глибина цієї рецесії і її наслідки, вони проявляться фактично в кожній країні по-своєму. В Росії навряд чи можливі тектонічні суви в частині там відставки уряду чи президента, в інших країнах можливо. Ну це в свою чергу приведе до, скажімо, і спаду зайнятості, і водночас до можливого зростання цін, якби це парадоксально не було, особливо на певні категорії товарів. Тому, скажімо так, в Росії не все ідеально, далеко не все, але не знаходиться в тій степені, при якій їм потрібно доїти власне населення для того, щоб профінансувати видатки державного бюджету. Пане Андрію, на жаль, от маємо, як завжди, обмежений час для розмови, тому дякую за цю розмову, дякую за те, що долучилися до ефіру. Дякую вам. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Андрій Вігірінський. Друзі, на цьому буду прощатися з вами. Дякую всім, хто доєднався до ефіру. Вірте в Україну, вірте в ЗСУ, допомагайте один одному і нашим захисникам, і тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!